те, що ми робили понад 3 роки, врешті-решт, воно було, отримало позитивний результат. Я вдячний уряду Арсенія Яценюка, я вдячний всьому парламенту, вдячний уряду Гройсмана, президенту України за те, щоб ми зробили все від нас належне для того, щоб українці отримали можливість подорожувати територію Європи без віз. І цей довгий шлях, який ми розпочали ще в листопаді 2013 року, врешті-решт ми його пройшли разом. І слова вдячності нашим західним партнерам, всім європарламентарям, які підтримали прагнення України повернутися в європейську сім'ю. Подивіться, що ми зробили за 3 роки, які кардинальні реформи ми зробили в нашій державі. Створено дуже багато нових структур по боротьбі з корупцією, бо це саме головне завдання було від наших європейських партнерів – боротьба з корупцією. По-друге, ми диверсифікували газове і електропостачання. Ми не купуємо вже 2 роки поспіль жодного кубометру російського газу. Ми створили нові органи, наприклад, Національна поліція. Дуже дерегуляція ринку газу, демонополізація. Ми не повинні знижувати темпи цих реформ, тому що лише так ми можемо підтвердити під час дискусії з нашими західними партнерами, що ми ні на йоту не відступаємо від нашого курсу.